Доброго ранку! Почуття стилю, любов до красивих речей та естетичний смак закладаються у дитинстві. Тому дуже важливо навчити цьому хлопчиків та дівчаток із раннього віку. На створення дитячих колекцій сучасні дизайнери витрачають дуже багато часу, приділяючи увагу гармонійним пропорціям та колірним поєднанням. Цікаво, що сучасна дитяча мода – це багато у чому продовження і відображення дорослої моди у зворушливій мініатюрі. Отож, які новинки підготували дизайнери для маленьких модників – дивіться далі. У дитячому одязі в першу чергу важлива зручність, тому дизайнери пропонують дуже багато речей у спортивному стилі. Затишні світшоти вільного крою, двошарові футболки, практичні спортивні штани, куртки-бомбери і бейсболки – це те, що складає базовий гардероб на кожен день. Спортивний одяг для хлопчиків у новому сезоні виглядає стримано і елегантно, а одяг для дівчаток відрізняється легкістю та яскравістю. Ключовий акцент у новому сезоні на деталях. Наприклад, на квіткових принтах і обробці мережевом в моделях для дівчаток. Хлопчикам дизайнери пропонують обрати одяг у вуличному стилі. Більшість речей зроблені з натуральних тканин, а також з технологічного нейлону, який є стійким до деформації та захищає від негоди. Також у тренді сезону різноманітні принти. Наприклад, для стилю вестерн характерні принти у вигляді кактуса або гітари, а для гранжу – принти у вигляді слоганів. Також популярністю користуються класичні квіткові принти і клітина, які, до речі, є актуальними і в дорослих колекціях. Цікаво, що дитяча мода не увійшла увагою і популярний для дорослих рокерський тренд. Отож, підліткам в цьому сезоні не обійтися без шкіряної куртки та байкерських черевик. Разом з косухою і протертими джинсами в моду повернулися незграбна кепка в стилі мілітарі, бандана і сонцезахисні окуляри з дзеркальними лінзами. Як ми вже встигли з'ясувати, дитяча мода багато в чому повторює моду дорослу. Не дивно, що тут користуються популярністю ті ж кольори – синій, жовтий, фуксія, ліловий, червоний, зелений. Але дизайнери не забули і про ніжні відтінки персикового, кремового, блакитного, які якнайкраще підходять юним янголяткам. Маленькі модники і модниці, напевно, будуть у захваті від таких стильних і позитивних нарядів. Отож, нехай ваші дітки будуть ошатними та щасливими, щоб і надалі радувати батьків своєю красою та успіхами. Шановні телеглядачі, на цьому ми з вами прощаємось. До зустрічі в ефірі!